Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вже після Великодня російські війська зробили чергову спробу штурму Авдіївки. Обернулася ця витівка грандіозним розгромом, як і попередні спроби. Про це відверто розповів російський диверсант, військовий злочинець Ігор Єркін-Стрілков на своєму каналі у YouTube. Вже після Великодня наші війська зробили чергову спробу обійти Авдіївку з півдня, в районі населеного пункту Водяне. Ця операція вкотре закінчилася невдачею. Навіть не знаю, який не знають і старожили. Старожилів у підрозділах там не залишилося, розповів Стрілков. Він запевняє, що російські війська через цю операцію знову зазнали великих втрат. Це, за його словами, було цілком передбачуваним, бо на штурм живу силу послали. Не придушивши попередню українську артилерію, вона і спалила наступні сили РФ. Придушити ми її не можемо, тому що наша авіація не панує над полем бою. Сили, які застосовуються в цих атаках, не збудовані в кілька ешелонів і не можуть прорвати фронт противника просто за рахунок маси людей та техніки. Техніки там, до речі, застосовується дуже мало, її бережуть більше, ніж людей, поділився інформацією диверсант. Він упевнений, що в найближчому майбутньому на Донецькому напрямку російська армія не зможе досягти жодного успіху. Раніше у Z-каналах трапилася грандіозна зрада після бою під Авдіївкою. Російський штурм захлинувся, окупанти були розгромлені. Першою про штурм написала пропагандистка РФ Ганна Долгарьова. Z-воєнкор запевняла, що в ході операції ЗСРФ нібито завдали удару з півночі і непогано. Просунулися, а також почала прогнозувати швидке оточення Авдіївки. Її слова відразу спростували товариші по руському міру. Вони підтвердили наявність бою, але запевнили, що для Росії все закінчилося дуже погано. Відверто про те, що сталося, написав відомий російський пропагандист, екс-бойовик Андрій Морозов на своєму каналі в Телеграм. Ань, це був не бій, а просто черговий розстріл. Бехи спалили, просто мішені у тирі, розповів пропагандист. Він уточнив, що жоден із штурмовиків із операції назад не повернувся. Більшість було ліквідовано у бою, декільком пощастило потрапити в полон до українців. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!